Вже четвертий рік поспіль ХУСТ активно долучається до збору коштів, які йдуть на потреби хворих у краї дітей. Цього року місто і, зокрема, студентська молодь долучилися до акції Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця», що проходить під гаслом «Дитяче серденько, живи». Щороку у квітні в Україні проходить акція від благодійного фонду «Серце до серця». Цього року вже 14-та акція. До неї активно залучаються студенти нашого міста, адже в нас на території міста діють 17 вищих навчальних закладів. Цього року кошти збираються саме у кардіологічне відділення дитячої обласної лікарні у Мукачеві. Сьогодні у нас проходить фінал всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця». Перший етап у нас пройшов по навчальних закладах, другий – фінальний на рівні міста. Мета нашої акції – допомога діткам, які мають проблеми з серцем, вади серця. Ми стараємося якнайбільше зібрати коштів саме такою метою, як концертна програма, кава, чай – це вже для нас є традицією кожного року. Люди підходять, так само у нас міряють тиск. Ну і дуже сподіваємося, що цього року результати нас будуть такі хороші, як і позаминулі роки. Участь у благодійній акції взяла майже сотня студентів-волонтерів. Таким чином, дехто виступав на головній сцені, а хтось ходив міськими вулицями і збирав гроші у скриньки допомоги, виготовлені власноруч. До прикладу, Аліна – незмінна ведуча заходу. От вже 3 роки дівчина пише сценарії, підбирає талановиту молодь для виступів. Каже, любить це робити, поза як переслідує високу мету – допомогти дітям. Це для нас дуже велике значення має, тому що я думаю, що ми всі можемо допомогти комусь, особливо діткам. Тому що ця акція «Серце до серця», ми збираємо гроші на обладнання завжди у дитяче відділення, у дитячу обласну лікарню. Саме тому, думаю, що це просто є невідкладне, і це кожен має до цього долучатися. Ніколи не здаємося, і кожного року залучаємо багато і більше студентів. Небайдужі люди сходились на заклики молоді зі сцени і цікавились благочинною подією. Так і самі ставали її частиною. Напевно, волонтер – це людина, яка безкорисливо може допомогти, але це не може бути просто так людина. Це має бути, напевно, поклик серця. Але це є обов'язок кожного. Поклик серця, але обов'язок кожного. Знаю по собі. За підсумками минулого року, як ми знаємо, Закарпатська область була в трійці лідерів. Було зібрано 493 тисячі гривень, перераховану Мукачевську лікарню у відділення для дітей з вадами слуху. Ну, ми надіємося, що сьогодні хустяни підтримають, візьмуть активну участь також. Добра справа таки торкнулася багатьох і цього року. У Хусті під час її проведення спільно вдалося зібрати близько 17 тисяч гривень.